Таких плантацій в області немає більше ніде. Це хміль – рідкісна і дуже вибаглива культура, яку у пасічній вирощують уже десятки років. Щосезону хміль дає до 5 мільйонів прибутку місцевому дослідному господарству. Але в цьому році, схоже, принесе лише збитки. Плантації не змогли вчасно обробити, урожай просто на очах знищують шкідники. Нам заблокували рахунки, і ми не можемо взяти ті препарати і обробити. Є техніка, є гроші. А нема, не можемо проплатити. Заблоковані банківські рахунки і загроза зриву усієї жнивної кампанії – це результат війни за посаду директора дослідного господарства «Пасічна». Вона триває, відколи Академія аграрних наук України передала це підприємство у підпорядкування Вінницького науково-виробничого центру «Соя». Нові покровителі захотіли, щоб «Пасічною» керувала своя людина. Оці всі зміни кадрові, чехарда, вони здійснювались науково-виробничим об'єднанням «Соя» від Вінниці. Можливо, в якійсь мірі не інформована президія академії, президент. Але працівники господарства підозрюють, насправді вінницьких науковців цікавила тутешня родюча земля, тому й хотіли прислати сюди зручного для себе директора. Їм буде вигідно, доведуть нас до банкрутства. І будь ласка, все нам людечку. Їм потрібні не наші хміль, не наша ферма, ні наші, нічого не потрібно, ні люди ці не потрібні. Їм треба землю. Все. Навесні місцеві селяни змогли відстояти господарство, і тимчасово виконуючим обов'язки керівника став на той час заступник директора пасічної. Він пропрацював на посаді рівно 3 місяці і зумів організувати посівну. Однак, каже Віталій Корчевний, його таки з'їло керівництво Вінницької сої. За те, що я не виконував його злочинних наказів, ви будете звільнені. Я кажу, за що? На вас поступила така скарга, щоб жнива організував банду, яка має розкладати пшеницю, зерно має розкладати. Він взагалі по статуту не мав права втручатися в господарську діяльність господарства. Вже з 3 липня пасічно офіційно очолює призначений Академією аграрних наук Григорій Гудима, який раніше працював у структурі Кабміну. Переконує, що мав великі плани щодо розвитку господарства, але втілити їх не зміг. Працівники підприємства не пустили чужинця. Я хотів приступити, мені цього не дали зробити. Хто не дав? Є добрі люди, які прибігли білим до контори і підняли бучу, що я вимушений був поїхати. Я проїхав на підприємство подивитися хоча б де, що робиться, за мною тут же шлейф прибіг. Через те, що Григорій Гудима не зміг сісти у крісло директора, банківські рахунки господарства несподівано заблокували. Тож працівники підприємства вирушили до академії на перемовини. Там дали добро, і трудовий колектив влаштував збори, щоб обрати самим тимчасового директора. Більшістю голосів ці люди підтримали свого колегу, агронома Миколу Латку. Чи стане він керівником офіційно, ще невідомо, але вже обіцяє рятувати господарство. Будемо робити кроки. Нам треба солярки, будемо продавати по одному поросяті в день. Будемо купляти солярку бочками, возити, ми будемо збирати врожай. Так само будемо сушити, але нас задушать то, що на сьогоднішній день ми вже винні штрафних санкцій 30 тисяч ні за що. Кадрова лихоманка на цьому не закінчиться, бо директором Микола Латка, якщо й буде, то з приставкою ВО. У серпні має відбутися конкурс на посаду. Працівники підприємства сподіваються, що мудрим науковцям та академікам таки вистачить розуму не знищити це господарство. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.